Очільник Сумської територіальної громади, начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко заявляє, ситуація керована і контрольована. Тому сумчани спокійно і без паніки. Ситуація на кордоні у нас контрольована і спокійна. Наразі загрози вторгнення немає. Простими словами, нічим не зібралося. Проте ворог не полишає спроб, ідей, задумів нас вражати хоч чимось. І він використовує все. Тобто ми бачимо і спостерігаємо, що Суми з повітря атакують вже кожен день. А спроби ДРГ повздовж кордону також зростають. Вони всі відбуваються, але дійсно статистика спроб ворога зростає. Отже, і враховуючи близькість до кордону, близькість нас до ворога, у нас зовсім немає часу на розхолоджування щодо реагування на повітряну тривогу. Наші реакції мають бути миттєвими. Останні рази, незважаючи на ураження, вибухи, котрі чують сумчани, у нас постраждалих жертв немає. І це тому, що виконуються якраз по протоколу всі вимоги щодо безпеки. Ворог підступний, постійно атакує, але і наші військові, і всі відповідні служби часу не гають. Найбільша наша загроза – це повітря. От ми дійсно маємо бути пильними, відповідно реагувати, тому що ми бачимо, і розвідка доповідає, росіяни не бажають зупинятися, вони нарощують свої потужності, роблять бомби, роблять нові ракети, їхній інформпростір, він працює і всередині Верефії, і також вони намагаються вразити через фейки і наш інформаційний простір. Тобто вони не полишають спроб. І ми маємо на це реагувати і бути готовими в першу чергу для цього. Я закликаю сумчан тримати спокій, холодну голову, довіряти лише офіційним джерелам і мати розсудливість. Допомагати один одному, допомагати Збройним силам. Ми тут і ми успішно тримаємо нашу оборону. Ворог не може нас атакувати нічим. Наші Збройні Сили не дають йому такої змоги. Ні сьогодні, ні як учора чи позавчора, як говорили, ні на цих вихідних не зможе він сюди зайти. Але у Сумах все під контролем, всього вистачає, каже Олексій Дрозденко. Роздмухувати неспокій не варто. Все в місті продовжує працювати. Всі тут, незважаючи на, здається, вчорашню таку масовану спробу внести паніку в нашу громаду, черги на заправках всі побачили, але палива вистачило всім. Я радий щиро за мережі автозаправок, вони неочікувано заробили більше, ніж очікували, да? Вони молодці, відповідно відреагували, нові цистерни з паливом вже в Сумах, і запас саме той, що гарантований мережею для критичної інфраструктури, для комунальних установ, для адміністрацій, для всіх, хто тримає свій запас, як і ми, в резервуарах в заправних станцій, він там постійно є, отже, паливо вистачить всім. Ми на упередження провели дві наради з постачальниками продуктів в крупних мереж, і вони не підтверджують ажіотажу, але є готовність, що на всяк випадок може комусь знадобиться, чи масово знадобиться там закупити продукти на місяць, наприклад, вперед, то там також все готово. З мережами аптек також попрацювали, і вони готові до всього, якщо в цьому буде потреба. І додає. Я доволі спокійний, тому що напряму слухаю доповіді наших правоохоронних підрозділів, в тому числі розвідку. І дійсно, перекидки військової техніки, якоїсь кількості особового складу
росіяни робили і раніше, роблять і зараз, і робитимуть і наперед. Да. У них така сама довжина кордону Сумської області, як і з нашої сторони. І всі спостерігали за успіхами добровольчих формувань РДК, Легіон Свобода, Сибір. І вони росіянам завдали чимало шкоди, то вони свої дірки в обороні так само мають закривати і намагаються перекидувати цю техніку вздовж кордону. У них також відбуваються ротації, і тому я тут не здивований і спростовувати, що ні, росіяни не можуть там перекидувати техніку, ні, це щось там таке. Це нормальні процеси в стані війни. Отже, важливо зберігати спокій, довіряти лише офіційним джерелам, де перевірена інформація, не вестися на російські інформвкиди, бути пильними під час повітряної тривоги, пам'ятати про укриття, вірити і допомагати Збройним силам України.